Так, добрий день. Сьогодні я займаюсь ремонтом косметичним і більш подробно обдивляюсь те, що я вчора придбав. Вулики. Ну, такі більш-менш всередині живі, як я тоді дивився, коли купляв. Ну, виявилось, що тут трохи не догледів. От у нас отут в куту трохи гниловато, оця планка була тут гниловата, я замінив вже на нову. Пока. Ну, я думаю, що рік воно ще протягне. От. Лятки, в принципі, на цьому вулику більш-менш нормальні. На цьому от верхній такий гниловатий. От. Ну, рік цей воно ще доживе. Що я планую робити? Після того, як я оце повичищав стару фарбу, залишки всередині трохи поубирав, вичищав, до речі, от такою щоточкою по металу. Дуже гарно вичищають. От. Я планую дно знизу, тобто отут оце дно обробити праймером, ну, мастійкою оцей бітумною спеціальною. От, а щелі, які більш-менш такі є місцями. От, думаю, напхати туди вати. От. Ну, не ізнутрі тут прополісом вони самі все зроблять, що їм треба, а снаружи, я маю на увазі. От. І пофарбую PF15. От. Ну, поки що все. По результату покажу, що із цього вийшло. Дякую за увагу.